І зараз Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Хотіли детальніше з вами цю ситуацію обговорити про пошкодження Іл-22 в Азовському морі. Росіяни підтверджують загибель командира літака. Наскільки це взагалі, з точки зору ураження ворожої цілі, складна задача? Що ви можете про це сказати? Ну, насправді, якщо казати безпосередньо про знищення А-50 і ураження Іл-22, то слід зазначити, що насправді пророблена колосальна робота, тому що насправді такі авіаційні групи знаходяться під охороною інших літаків, а саме винищувачів. І як ми бачимо, що саме винищувачі, екіпаж винищувача доповів про ушкодження і збиття літаків. Тому, власне, ми розуміємо, що, по-перше, це і вперше, коли знищили такий літак, відбулось. І саме в повітрі, не на землі, а саме в повітрі. Тому насправді потужна операція з боку повітряних сил, і як бачимо, наслідок певне затишшя з боку ворога використання авіації на лінії фронту і таких типів літаків. Пане Анатолію, тут є декілька складових, окрім самого літака та і його цінності, і вартості. 300 мільйонів доларів, як оцінює Forbes. Літак А-50 коштує, але, як говорять, пілот може вартувати більше. І от, власне, загибель пілотів, яка підтверджена, чи можна спрогнозувати, як швидко Росія може собі дозволити заміну? Чи є у ворога достатньо можливостей поповнювати втрати кваліфікованих пілотів? Ну, давайте не будемо забувати, що їх насправді дуже багато, саме росіян. Якщо казати про кваліфікацію, підготовку пілотів, то тут слід зазначити, що Росія стикається з проблемами наявності досвідчених пілотів ще з часів сирійської операції. Тоді активно підключалися певні органи влади для того, щоб збільшити кількість бажаючих навчатися на пілотів. І тут слід зазначити, що безпосередньо для виконання цього пілоту був задіяний пілот з таким досвідом, а саме інструктор і високого рангу. Тому це показує, по-перше, відсутність кваліфікованих пілотів, які б могли виконувати бойові завдання. І зрозуміло, що найближчим часом ми будемо бачити погіршення безпосередньо серед пілотів якості пілотування, а також і безпосередньо бажання пілотів підлітати або залучатися до бойових дій безпосередньо на території України. Ну, ми знаємо, що у страху взагалі великі очі, і отут цікаво відслідковувати реакцію росіян на те, що відбувається. Тобто, з'явилися версії, що це міг бути F-16. Також з'явилися версії, що росіяни збили ці літаки самі. От, на вашу думку, про що ці різні варіанти версії свідчать? Як вони характеризують настрій нашого ворога? Ну, це підтверджує те, що ворог намагається прикрити свою слабкість в тому сенсі, що пропонує або вони самі вразили, або це був більш такі сучасні літаки. От, не розуміючи того, що це було зроблено тими засобами протиповітряної оборони, які Україна має в наявності або вибудувала за ці 2 роки. Тому насправді це така захисна реакція з боку ворога для того, щоб не ударити обличчям зовсім, тому що ми розуміємо, що все це, то, що збивається в повітрі, вся та техніка, яка уражається, вона втрачає свою конкурентоспроможність в подальшому для продажі іншим країнам. Тому вони вимушені казати такі нісенітниці на кшталт F-16 або Friendly Fire. З'ясувалося наприкінці 2023 року, що росіяни модернізували деякі свої види ракет. Наприклад, та ж ракета Х-101. На них встановили радіоелектронні і теплові пастки. Поясніть, будь ласка, для чого і наскільки це критична модернізація для нашої протиповітряної оборони? Ну, з огляду на використання даних засобів під час прольоту, то насправді вони використовуються з
системою заздалегідь закладеною. Коли, тобто ракета не вистрілює, коли в неї намагаються поцілити, вона вистрілює в певних точках. Тому насправді зрозуміло, що система недосконала. Але знов-таки також треба розуміти, що Росія намагається пробити протиповітряну оборону, тому вона буде намагатися модернізувати свої ракети. Але тут слід зазначити також, що і модернізація може відбуватися за рахунок того, що санкції все ж таки працюють, і певні елементи вони вже не можуть закуповувати, як раніше, або шукають обходу через треті країни, і або використовують більш слабкі матеріали, які не дають такої точності, як ми бачимо в ракетах, ну і ще інші проблеми. У повітряних силах Збройних сил України запропонували місцевій владі взяти участь у посиленні ППО держави, закуповуючи засоби радіоелектронної боротьби для захисту громад від ворожих ракет і дронів. Наскільки це може бути ефективним і дієвим способом захисту, на вашу думку? Ну, по-перше, ми бачимо вже, що безпосередньо точність ракет набагато зменшилась, на 40% приблизно. І це за рахунок радіоелектронної боротьби. Тому цілком логічно, що міські громади можуть закуповувати засоби, які би захищали міста саме від обстрілів ракет або шахедів. Але тут треба тримати чітку співпрацю з повітряними силами для того, щоб розуміти, що закуповувати, в яких параметрах, де встановлювати і як воно буде працювати. Давайте трошечки поговоримо про українські дрони, зокрема, які себе проявляють із неочікуваної для росіян сторони, а саме у дальності польоту, зокрема, у світлі останніх подій і пожеж, які відбуваються аж навіть в Ленінградській області Російської Федерації. Що ви можете сказати про технічні характеристики, ось, наприклад, останніх польотів, маршрутів та польотів наших дронів? Ну, насправді так, тут ми розуміємо, що більшість маршрутів на території Російської Федерації, а звісно, значить, було обход і протиповітряної оборони, і засобів радіоелектронної боротьби. Тобто можна цілком логічно казати, що ці дрони можуть або невидимі для протиповітряної оборони, або захищені від засобів радіоелектронної боротьби. Далі, ми бачимо, що наші дрони вже літають на таку відстань, як 1200 кілометрів. І це насправді дивує, вражає, тому що ми спромоглися це зробити. І тут слід зазначити, що за 2 роки Україна насправді побудувала дуже сильно галузь в плані розбудови, розвитку систем БПЛА. І також ми розуміємо, що насправді це було тригером того, що наші західні партнери забороняють нам використовувати засоби, їх засоби на Росії. Тому, як результат, наші власні розробки роблять такі колосальні і такі складні операції бойові. Зрозуміло. Дякуємо вам за коментарі, пане Анатолію. Вдалого дня. Анатолій Храпчинський, експерт із авіації, був з нами в ефірі.